Збірна України стала третьою на найпрестижнішому мультиспортивному форумі континенту – Європейських іграх 2023, який відбувся у Польщі. Через війну в Україні спортсменів з Росії та Білорусі до Європейських ігор не допустили. Детальніше в огляді Ольги Яцюк. 2 липня завершилися треті за своїм рахунком європейські ігри, які тривали впродовж 2 тижнів у Кракові. За перші змагалися близько 7 тисяч спортсменів із 48 країн світу. На цих змаганнях національна збірна України, у складі якої виступали 263 спортсмени, виборола 41 медаль – 21 золоту, 12 срібних і 8 бронзових – і посіла третє місце. Нагороди розігрували у 29 дисциплінах, і в 14 українці були серед кращих. Медальний залік виграли у 4 видах спорту – тайському боксі, стрибках у воду, веслуванні на байдарках і каное та карате. Найбільшу кількість нагород – по 6 – здобули у легкій атлетиці та тайському боксі. Золоту крапку у виступах збірної України поставила своєю перемогою Вікторія Ус у веслувальному слаломі та закріпила українську команду у трійці сильніших. За національну збірну змагались і 6 волинян, 4 з яких були у десятці. Українці усьому світу демонструють як на спортивних аренах, так і на полі бою свою потужну силу, незламний дух та здатність перемагати. Ольга Яцюк для новин на часі.